Добрий день, наші глядачі. Ми продовжуємо наші традиційні чати. І сьогодні у нас в гостях Василь Адольфович Паразінський, як в старі часи, перший секретар Тернопільського обкому Компартії. От. Будемо відповідати на ваші запитання протягом півтора години. От. Ми готові. Можемо зачитати перше запитання. У нас є одне запитання від Наталії Шефт з Контактів, мережа Контактів. Але так ми говорили з Василем Адольфовичем, що на це запитання краще би відповіли правоохоронні органи. Воно стосується, власне, Кримінального кодексу України. Тому перше питання у нас задав Маховик Правди. Пише він запитання такого типу. Перше. Чому партія комуністів співпрацює з партією регіонів, яка складається з суцільних олігархів, а у ваших виборчих пріоритетах на першому місці стоїть боротьба з олігархами? Можете відповісти. Дякую. Доброго дня, шановні тернополяни. Я сьогодні готовий відповісти на ваші запитання. Звичайно, якщо вони будуть коректними і толерантними. Ну і відповідаю на перше запитання Маховик Правди. Я хочу чітко вам відповісти, що комуністи в коаліції з партією регіонів з блоком Литвина для того, щоб принципово відстоювати ті свої позиції по тим важливим питанням, які стосуються життя та діяльності нашої України. Але це не значить, що комуністи в коаліції з партією регіонів і що вони сліпо підтримують всі ті законопроекти, які диктує партія регіонів. Ні в якому разі. Комуністи принципово, якщо ви слідкуєте за діяльністю фракції Комуністичної партії України у Верховній Раді України, то комуністи чітко відстоюють свою позицію по всіх тих питаннях, які стосуються життя наших співвітчизників. Давайте візьмемо пенсійну реформу. Як комуністи голосували? Звичайно, проти. Давайте візьмемо законопроект щодо купівлі-продажу землі. Комуністи постійно проти цієї афери. Ну і давайте візьмемо щодо законопроекту житлового, трудового та інших. Комуністи завжди відстоюють принципово позиції по захисту народу нашої України. Дякую. Добре, друге питання у нас є. Чому ваша партія голосує за антисоціальні закони і за збільшення видатків на санаторне лікування депутатів і за те, щоб люди не знали, що депутати за державні кошти закуповують ягоди по 700 гривень? Ну, звичайно, ви знаєте, навіть мені не відомо, по якій ціні, що хто де закуповує. Я тільки знаю, що є таке державне управління справами, яке забезпечує там депутатів, апарат президента і так далі, так далі. Дуся, як в народі його гарно називають. Ну і по яких цінах закупівля йде, я цього не знаю. Звичайно, я вже говорив, як депутати від Компартії голосують. Я на це запитання не можу дати вам відповіді, тому що я вважаю, що це не відповідає дійсності. Зрозуміло. Так, і третє запитання від того ж Дубрівського, до останнього від нього зараз. Чому ви і ваша партія на чолі з Симоненком носите значки з портретом Леніна? І чому у вас всюди прапор держави, яка ще розвалилася в 90-х роках? Може, ваша партія не поважає символіку України і взагалі Україну в цілому? Ви знаєте, я особисто безмежно люблю свою Україну. Я є українець і народився і виріс в Україні, і пишаюся тим, що я є комуністом. Я хочу вам відповісти слідуюче. Те, що ми носимо значок зображення Володимира Ілліча Леніна, то якраз Володимир Ілліч Ленін є людиною великою цілого століття. І на сьогоднішній день поряд і близько немає кого, щоб поставити поряд з Володимиром Ілличем Леніним. А щодо червоного прапора, то я вам відповім слідуюче, що законом про політичні партії України, яким ми керуємося в своїй діяльності, і Міністерством юстиції України затверджена наша символіка, де червоний прапор і серп і молот. Так що, будь ласка, почитайте, вам стане все відомо. Так. Зараз наше питання з'являється. Так.
ми відповіли так. Так, наступне наше питання також, тут бачу цілий цикл від маховика правди, але мусимо йти по порядку. Так, зараз це не запитання. Чому ваша партія підтримує зараз? Так. Чи вірите ви у Бога, чи ходите до церкви, якщо ви атеїст, то як людина, чи маєте право керувати Україною як невіруюча людина? Дайте відповідь. Я хочу сказати, що звичайно, я в церкву не ходжу, у Бога не вірю, але в мене є своя віра. Кожна людина має право на свою віру, і це не забороняється нікому, в тому числі і законом. Але я не проти релігії. І ми сьогодні, комуністи, виступаємо за те, і навіть в своїй передвиборній програмі, яку ми затвердили на 45-му з'їзді позачерговому 30 липня, чітко записано, що сьогодні наше суспільство в глибокій моральній кризі. І ми чітко записали підтримати православ'я на Україні і всі інші релігійні конфесії для того, щоб очистити суспільство від такої зарази, як наркоманія, як п'янство, як жорстокість і як продаж людей, безробіття, бродяжництво, все, що пов'язано з такими бідами, які перелічив на Україні. Так що ми, комуністи, за релігію. Зрозуміло. Наступне питання. Так, зараз, хвилинку. Так, наступне питання у нас, здається, теж задав Вася. Зараз. Так. Вибачаю, Вася. Тут я бачу, люди вже сидять між собою, говорять. Так. Значить, Вася, і останнє запитання, вибачте за нав'язливість. Чи ваша мама гордиться вами у тому, що ви комуніст? Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, мама моя вже покійна, але вона завжди гордилася, яким я виріс, як я навчався в школі, як я навчався в середньому спеціальному закладі, потім в університеті і, на жаль, покійний вже батько. І я народився і виріс в багатодітній сім'ї, нас четверо, я був третім в сім'ї. І всім дали освіту, всіх виховали правильно. І так що я був комуністом, коли ще батьки мої живі були. І вони дійсно пишалися тим, що їхній син став комуністом. А ви не з Тернопільської області, здається, ні? Я родом із Хмельниччини, сусідня область. Так, зараз відповідаємо. Нагадую, паралельно наші відповіді з'являються на сайті під вашими запитаннями. Так, значить. Гість. А ви знаєте, якого кольору був прапор українських козаків?
ви знаєте, наші українські, якби зараз сьогоднішні наші псевдодемократи були хоч чимось похожих на наших українських казаків, які вміли захищати кордони нашої України, то ми не мали би сьогодні таких проблем, які ми сьогодні маємо на 21-му року так званої незалежності. І не, я вважаю, що не колір відіграє роль, а відіграє роль дійсно патріотизм за свою країну. І ми показали, як це потрібно було воювати, відстоювати наші кордони. Це період громадянської війни, період Великої Вітчизняної війни 1941-45 років. А щодо кольорів, то давайте не будемо. Сьогодні в нас дуже багато є кольорів, дуже багато партій створили, але вже 21 рік життя не покращується, а лише погіршується. І не з кожним роком, а набагато швидше. Навіть з кожним місяцем, я так би сказав. Добре. Зараз. Так. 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 Ім'я не вказано, на жаль, читач не вказав свій сайт. А в чому полягає співпраця? Може, пенсійна реформа? Ні. Власне, тут не тут хтось відповів за пана за громадянина товариша Паразінського. Так, зараз далі. Так. Є. Не буду дечого зачитувати просто. Так, зараз так. Тут читачі між собою. Є. Гість. По чому ви судите, що світ відмовився по червоному прапорі? Це читачі один другого запитують, знову таки. От. Тарас Бульба. В якої компартії немає майбутнього? Хто б не говорив стосовно майбутнього компартії, одначе необхідно визнати той факт, якщо в 19 столітті лише зароджувався комуністичний рух, то в 20-му він став масовим. І читач тут написав, напевно, цілу статтю. Як стати членом? Зрештою, питання полягає в тому, що так, як так, у мене низько питання до товариша Паразінського. Як тернопільські комуністи готуються до чого? Що нині з розвитком теорії комунізму в Україні? Як стати членом КПУ? То два питання. Дякую. Я хочу відповісти слідуючим чином, що стати комуністом, якщо є бажання, цього мало. Але це є великим чому плюсом. Бажання стати комуністом. Тобто тільки записатися в компартію. Щоб стати справжнім комуністом, потрібно з цим народитися бажанням. І якщо ви вже дійсно досягли 18-річного віку, то приходьте в обласний комітет партії, ми все зробимо для того, і ваше бажання здійсниться. Нагадайте, де? Тернопільський обласний комітет комуністичної партії знаходиться за адресою вулиця Шептицького, 4Б, це 4-й поверх. Будь ласка, раді всім, запрошуємо колишніх комуністів, я маю на увазі комуністичної партії Радянського Союзу, які не знали, де знаходиться офіс компартії Шептицького, 4Б. Запрошую прихильників, будь ласка, проходьте. Ясно. Скажіть, будь ласка, ще в який час ви працюєте? Ми працюємо з 9 ранку до 18 і пізніше. У будні дні? Так. І по суботам, і неділям також. Угу. Постійно хтось є? Постійно хтось є. Ну, звичайно, вихідні дні – це по мірі необхідності. Угу. Так. Наступне питання. Що нині з розвитком теорії комунізму в Україні? То, напевно, я думаю, читач хоче ще знати, чи тернопільські комуністи докладаються. Зрозуміло. Дякую за запитання. Я хочу сказати чітко, що комуністи, інтернаціоналісти і, на відміну, я
я не буду говорити від інших партій, які переслідують свої лише приватні цілі, то комуністи завжди були, є і будуть інтернаціоналістами. І якщо хочу нашого читача, автора запитання, йому чітко відповісти, що на сьогоднішній день у світі працює 95 комуністичних партій. У таких великих країнах, розпочну як Сполучені Штати Америки, Великобританія, Бельгія, Греція, Швеція, Нідерланди, Чехія, Німеччина, ну і Китай, В'єтнам і інші, і інші. І давайте згадаємо зовсім недавні вибори у Франції. І давайте подумаємо, чому переміг лідер соціалістичної партії, і які він розпочав реформи. Я вважаю, що не за горами це прийде і до нас. Тому що сьогодні світ задумався, що сьогодні в глибокій кризі знаходиться капіталістична система. Сьогодні капіталіст все подихає. І всі ці війни, всі ці кризи говорять про те, що на зміну капіталізму прийде дійсно соціалізм. Ви знаєте, що соціалізм – це кожен працює, кожен живе гідним життям, а не так, як нам нав'язує диктатура США. Ну, я міг би на цю тему говорити дуже багато, але я думаю, що це буде вже, так сказати, вийде за межі запитання. Зрозуміло. Добре, дякую. Так. А все-таки тернопільські комуністи десь друкують свої статті? Можна прочитати ідеологічні? Звичайно. Я хотів би нашим тернополянам проінформувати, що у нас є 8 наших газет, де ми друкуємося, в тому числі новини Тернопільської обласної організації Комуністичної партії України. Такі газети, як Центральна газета «Комуніст», Київський вісник, Робоча газета, газета «Земля 2000», «Місто 2000», газета «Ветеран». Їх можна переплатити? Так, їх можна переплатити. «Вільна Україна» – дуже хороша газета, яка видається у нас в сусідній області, це в місті Львові. У Львові, так? Так, у Львові. Ясно. Так. Дізнайтесь, з яких поглядів був Іван Франко та інші діячі Західної України. Історію вчити треба. Я думаю, то не до вас. Можливо. Так, зараз. Тут, напевно. Так. Знову таке. Так. Коли Компартія офіційно покається за свої злочини? Ну, ви знаєте, я взагалі-то не розумію, яких злочинів стосується ваше запитання і які злочини вчинила Компартія. Ми діємо згідно закону про політичні партії, згідно Конституції та інших законів України. І якщо якісь ви маєте злочини, факти, будь ласка, письмово звертайтеся в правоохоронні органи. Можливо, людина мала на увазі, я так бачу, поверхніх, можливо, це Голодомор. Голодомор? Ну, я не знаю, не будемо вдаватися, так сказати, вигадувати, що людина мала на увазі. Ну, там чітко запитання не... Я хочу просто перебігу зверху. Там. Ну, щодо Голодомору, то я можу відповісти слідуюче. Шановні тернополяни, багато говориться і про Голодомор. Насправді, комусь це вигідно так було зробити, щоб це назвати цей період важкий в житті колишньої країни Голодомор. Насправді був голод. Але якщо взяти до уваги, що 32-33 роки, то голод був не тільки на Україні. Голод був і в Росії, та в інших країнах, і в тому ж самому Казахстані. Але давайте вернемося до історії. 32-33 рік територія Тернополя і Тернопільська область знаходилась не в складі України. Так що всі питання до Польщі, чому на території Польщі був Голодомор? А був Голодомор на території Польщі? Ну, Тернопільська область. Мене ж тернополяни питають. І можливо, у них походження або можливо. Можливо, ну я не будемо гадати. Я вважаю недоцільно відповідати.
відповідати на те запитання, яке поставлене неправильно. Зрозуміло. Так. Тобто Голодомор варто називати все-таки голодом, і вся країна від цього страждала. Зараз. Так. А ваша родина теж зазнала цього, ну, жила в цей час на Хмельниччині? Моя родина також жила на Хмельниччині. І я знаю, ще маленьким був, як розповідали, що після воєнні часи, як виживали. Як дійсно був не врожай, особливо це десь 47-й рік, це ж не значить, що був голод. Люди, хто як міг, так і виживали. Але не треба на цьому спекулювати. Давайте залишимо це питання для політиків. Не для політиків, а тому що політики, розумієте, є різні політики. Є порядні, є непорядні. Для істориків. От що я хотів би сказати. Хоч сьогодні, на жаль, у нас розвелося стільки псевдоісторики, які пишуть на замовлення. Колись вони славили Леніна, Сталіна, комуністичну партію, а з 91-го року вони почали славити зовсім інших фюрерів. Так що я вважаю, що тут треба принципово дивитися на цю проблему. Ви сказали Леніна, Сталіна та інших фюрерів. Поставили? Нічого подібного. Я маю на увазі фюрера, це вже Ющенка. Ясно. Ходять чутки, що за роботу на дільниці комуністи пропонують непоганий підробіток. Член ДВК 500 гривень, заступник голови 2000 гривень, голова комісії ще більше, ціну не називають. Питання, звідки така скромна партія має таке фінансування? Чи не з тумбочки Симоненка? Чи це членські внески багатих пенсіонерів, які є членами партії? І ще, ну, то наступне вже. Тобто тут два питання по суті. Зрозуміло. Я готовий відповісти. Якщо ходять чутки, то не вірте чуткам. Приходьте до комуністів. Якщо ви були і вам запропонували, ви маєте право задавати таке запитання. Але дійсно ми зараз формуємо дільничні комісії і ми інформуємо наших прихильників, що всі ті люди, члени комісії, чи то дільничних, чи то окружних, які будуть працювати і приймати участь у роботі, будуть отримувати заробітну плату від держави, як це передбачено законом України. І наступне питання тут, і ще питання, чому справжній комуніст Симоненко їздить на таких шикарних авто, а чи він вже відносить себе до капіталістів, з якими тушкується в парламенті? Звичайно, багато ходить нісенітниці щодо на яких авто їздить, як комуністи, там, які часи носять і ремні, які у них на штанах. Я хочу відповісти слідуюче. Якщо Симоненко їздить на службовій машині, а він є на сьогодні голова фракції комуністів у Верховній Раді України, то згідно закону за ним закріплений службовий автомобіль. От він і їздить на службовій машині. Ну а в яких він там ходить і що він там носить, звичайно, навіть я, як перший секретар обкому, не знаю. Ну а нісенітницям і чуткам я ніколи не вірю і вірити не збираюся. До речі, у вас є власне авто? У мене? Ну чому? Звичайно, є. Яке саме? Дево Ланос. 2010 року. Національний виробник. Звичайно, національний виробник. Так. Але, значить, а питання, я бачу, трошки прибуває. Зараз ми зміняємо. Тут люди стільки відповідають. Василь Адольфович Паразінський. Це за питання? Хто, я не знаю, що це. Тут дійсно, що це. Ага. Ще питання, Оксана знову таке, напевно, та сама. Так, дійсно, ще питання, чи важко з такими прізвищем, ім'ям і по батькові бути комуністом, особливо по батькові? Ну, пані Оксані, я можу відповісти слідуюче, що не ім'я прикрашає людину, а і не важливо, яке ти носиш прізвище, чи ім'я, чи по батькові, а які ти справи робиш, які поступки ти робиш, як в тебе пов'язані слова, діла і поступки.
і що ти зробив корисно за своє життя. Оце саме важливіше. Як у нас в народі прийнято говорити? Посади дерево, збудуй будинок, роди сина. Ви знаєте, я за свій час, за 50 років, вже зробив і перше, і друге, і третє. Так що дякую за запитання. А скільки у вас дітей? У мене двоє дорослих дітей. Сини? І син, і донька. І будинок поставили. Посади дерево. Посадив дерево, народив сина, побудував будинок. Ну, не зовсім я побудував, але в мене є невеличкий на свій будинок. Якщо когось буде зацікавити, ну, не маєток, а 74 квадратних метри. Розуміло, дякую вам. Ви живете у Тернополі зараз? Так, я живу у Тернополі. Ясно. Можливо, нагадайте читачам, з якого року ви очолюєте обком Тернопільський? Тернопільський обласний комітет партії я очолюю з 2010 року, а якщо точніше, на пленуму обласного комітету партії 10 жовтня 2010 року я був обраний першим секретарем Тернопільського обласного комітету. Ви переїхали всією родиною? Так, переїхав всією родиною. Всі заводи і фабрики були в руках тих, хто на них працював. А зараз хто є власником підприємств? У радянські часи фабрики, заводи та інші підприємства належали, знаходились в державній власності, належали народу. На жаль, після 91-го року, коли нас жорстоко обманули перевертні, які, на превеликий жаль, були і очолювали найвищі посади у Комуністичній партії України, і вже на протязі останніх 20 років відбувається страшна картина. І ми є всі свідками, я маю на увазі доросле населення нашої України, в тому числі Тернопіль, Тернопільська область. І сьогодні ми знаємо, в якому стані знаходяться ті підприємства, які були на території Тернополя та Тернопільської області. Давайте візьмемо комбайновий завод. Невже нам не потрібні комбайни? В якому сьогодні стані знаходиться Ватра, ХБК, Оріон, м'ясокомбінати, молочний завод, цукровий завод? Так давайте візьмемо навіть цукровий завод. Навіть під час окупації, в період Великої Вітчизняної війни 41-45 року, німці рахували, що потрібна така продукція, як цукор, і його не знищили. А прийшли після 91-го року демократи, завод знищений. Що це таке? От вам і господарювання псевдодемократів за період так званої незалежності. А щодо незалежності, то я хотів би сказати, вже 21-й рік скоро буде, як ми все більше і більше залежні. Залежні від того самого газу російського, залежні від Міжнародного валютного фонду, який нас, так сказати, затягує на шию українського народу все більше і більше ярмо, і залежні від інших суб'єктивних причин. Ну і, звичайно, не до добра це. Ви бачите, що все гірше і гірше ми живемо. Той же самий Міжнародний валютний фонд нам диктує нашим керівникам держави, в тому числі і президент повинен за цим слідкувати, які ціни повинні бути на житлово-комунальні платежі, які ціни повинні бути на продукти харчування і все, що з цим пов'язано. Хіба ми незалежні? Ні, ми, шановні, залежні. І я, як і всі комуністи, і Комуністична партія України переконані, що нам необхідно чим швидше розірвати стосунки з Міжнародним валютним фондом і з світовою організацією торгівлі. І лише єдиний економічний простір з Росією, Казахстаном та Білоруссю, з Євразійський Союз принесе для нас, так сказати, буде вихід із цієї ситуації, в якій ми сьогодні опинилися всі з вами. Зрозуміло, дякую.
Новим. Нагадую, у нас в гостях Василь Адольфович Паразінський, перший секретар обкому Компартії Тернопільського обкому. Так. Зараз. Недопадні питання. Головний комуніст Симоненко на першому травневому мітингу виступав проти олігархів. При цьому на ньому був ремінь вартістю 50 тисяч доларів за годинник вартістю 99 тисяч доларів. Як ви це прокоментуєте? Ваш лозунг «Повернемо країну народу». Питання, а для чого ви її забирали? Тобто, напевно, ви на першу частину про ремені відповіли? Я вже про ремені, про годинники відповідав. Так. Питання, для чого ви її забирали? Тобто людина каже, що це комуністи забрали країну в народ. Ну, ви знаєте, я не бачу тут запитання. Тут, так сказати, ну, щоб дошколити, можливо, мені чи іншим комуністам. Це несерйозне запитання, тому я і не збираюся на нього відповідати. Власне, Василь Адольфович уже відповів на подібне запитання. Подивіться, будь ласка, вище. Так, зараз. Так. На жаль, політика. Чи подобає... Ага, чому? Ну, власне, ви розповіли, чому ви комуніст, чи ні? Чому ви комуніст? Чому я комуніст? Ви знаєте, я комуністом став зовсім, я можу сказати, молодим, але це рішення я приймав свідомо. Кандидатом в члени партії я став 21 рік, а у 22 роки, в 1984 році, я став членом партії. І, ви знаєте, я ніколи не перебував в інших партіях і ніколи не буду в інших партіях. І пишаюся тим, що я комуніст. І сьогодні якраз правда за комуністами. Тому що на протязі 20 років всім демократам, псевдодемократам, як я їх називаю, дали можливість показати, на що вони здатні. Давайте навіть візьмемо нашу Тернопільську область і місто Тернопіль. Що зробила партія «Свобода», яка керує обласною радою, тобто Тернопільською областю з 2009 року? Чи створені робочі місця, чи вирішені інші проблеми соціального захисту населення і все, що пов'язано з гідним життям. Давайте подивимося, як працює наша Тернопільська міська рада, починаючи з 2010 року, після того, як вони перемогли на виборах місцевих, вже майже буде 2 роки. В якому стані сьогодні місто, в якому стані дороги, як вирішуються інші питання, де робочі місця, чому сьогодні тернополяни потерпають від безробіття. Сьогодні ми маємо самий гарячий тротуар, а над тротуаром висить дашок, який єлі-єлі тримається на волосинках. От до чого докерувалася «Свобода». Сьогодні я хотів би сказати, що до комуністів в обласний комітет партії йдуть за захистом. І це не просто слова, я можу привести конкретні приклади. Коли розпочала міська рада, а де більшість із 60 депутатів, 31 – це депутати від «Свободи», перейменовувати вулиці. І якраз до комуністів прийшли з вулиці Івана Даниловича Черняховського, щоб захистити їх. Ніхто не запитав громадян, на яких вулицях вони хочуть жити. А там, якщо є калабані, і немає тротуару, немає освітлення, то про це не дбають, а вулиці перейменовують. І коли з вулиці Протасевича також жителі гуртожитку прийшли також за захистом, їх якраз виселяє міська рада. А чому? Тому що половина цього гуртожитку дали в оренду якійсь там приватній фірмі і захотіли прибрати до рук все приміщення. Ідуть до комуністів. А коли ми всі зараз є свідками скандалу щодо поліклініки номер 1, ви знаєте, що воно знаходиться майже в центрі міста, за адресою вулиця Острозького, 6. І коли міська рада приймає рішення виконавчого комітету про те, що переселити аптеку
поліклініку на околицю міста, поліклініку номер 3, це нікого не запитавши. Видають наказ, головний лікар, депутат від «Свободи» не захищає свій колектив і жителів Тернополян, а разом із «Свободою» виселяють. Для чого це робиться? Значить, вони хочуть прибрати до рук приміщення, яке знаходиться в центрі. Ніхто не запитав. І коли сьогодні зранку прийшли медики і просять нас, що підтримайте нас, ми йдемо пікетувати міську раду, ми підтримали їх. Чи от вам правда, правда за комуністами, за цих 20 років тільки партії міняються, але життя не покращується. Зрозуміло, дякую. Значить наступне, Світлана, чи подобається вам собаче серце Булгакова? Варіанти відповіді навіть людина пропонує. Так, ні, чому? Якщо ні, то чому? Не читав, то чому? Знаєте, мені подобається Островського, я гартувалася сталь, мені подобається Фадєєва, молода гвардія, мені подобається це. Є, знаєте, у кожного є своє бачення на ту чи іншу, наприклад, книгу, фільм і так далі. Я думаю, що те, що я вам відповів, достатньо буде, щоб зрозуміти, чи подобається мені Булгаков чи ні. Але ви читали чи ні? Читав. Читали. Давно? Недавно? Давно. Власне, тут наступне запитання було, те, як гартувалася сталь та молода гвардія Фадєєва? Може ви, якщо вже вам, ви сказали, подобаються, то скажіть, будь ласка, що ви з них особливо взяли корисно? Ви знаєте, на цих книгах виросло не одне покоління. І якщо сьогодні деякі історики і політики, я би сказав, горе політики, насміхаються над тим чи іншим, то сотні і тисячі, і мільйони людей, я переконаний, мене підтримують. Тому що колись виховували людей в дусі патріотизму. Дійсно, ми були і піонерами, і комсомольцями. Це невисокі слова. Нас виховувала школа, правильно нас виховували. Нас виховували піонерські комсомольські організації, правильно нас виховували. У нас був своєрідний, так сказати, хто кого, хто краще кого буде навчатися, хто більше здасть макулатури, хто більше здасть металолому. До чого ми сьогодні дожилися? Ми сьогодні знищили і піонерські організації разом з розвалом Радянського Союзу, знищили комсомольські організації, але взамін нічого не дали. Сьогодні, на превеликий жаль, наші діти кинуті на призволяще. Сьогодні навіть в школі не те виховання, яке було. Звичайно, я не хочу ні в якому разі сказати, що у нас вчителі не ті. Ні, у нас вчителі ті, у нас країна не та, у нас немає державного регулювання, у нас немає захисту соціального перед вчителями. Сьогодні вчителі лише виживають, сьогодні їм, так сказати, ущемляють. Вони недостатньо отримують заробітної плати, щоб гідно жити, працювати і віддаватися тій роботі. А якраз школа, сім'я закладають ті основи, на які ростуть наші діти. Сьогодні де наші батьки? Сьогодні діти, от, наприклад, беремо по Тернопільській області, така проблема, як соціальне сирітство. Чому воно виникло? Якраз воно виникло тому, що тисячі наших співвітчизників і десятки тисяч повиїжджали за кордон. На кого залишили діточок? На бабусь, на дідусів. Або поїхав батько, або поїхала мама. З роками не зустрічаються, не приїжджають, розвалюються сім'ї. Або поїхали взагалі батьки, а тут діти, їм висилають кошти. Вони самі, надані, як вони ростуть, чим займаються, як вони навчаються. На превеликий жаль, немає контролю. Діти повинні рости в здоровій сім'ї, тобто при живих рідних батьках. Власне, ті твори вони пропонують якісь моральні... Звичайно, моральні цінності. Сьогодні наше суспільство хворе. Тут таке запитання. В Тернополі керують комсомольці? Це хто? Надал і його капіталістичні прихосні?
Україною вже давно керують капіталісти, ось ще довго простому люду ще доведеться їх терпіти. Тут я попрошу тільки задавати якісь логічно пов'язані запитання, бо ми змушені домислювати, напевно, що ви мали на увазі. Ну, не комсомольці керують Тернополі. Ну, ви знаєте, хто при владі. Хто очолює Тернопільську міську раду, хто очолює Тернопільську обласну раду. Так що не комсомольці. Ну, а через комсомол, через славний героїчний комсомол пройшло не одне покоління радянських людей. І сьогодні, якщо ті, хто слухають мене, я переконаний, що згадаю свою комсомольську юність і, мабуть, нічого поганого, лише тільки позитивне прийде їм на думку. До речі, в Тернополі є комсомол. В Тернополі є комсомол. Його офіційно зареєстрували управління юстиції, і не тільки в Тернополі, але і в Тернопільській області, в Заріщика, в Чорткові. Так що все повертається. А скажіть, будь ласка, якщо там людям вже цікаво про комсомол, чи вони можуть якось, куди потрібно прийти, чи так само на Шептицького 4Б? На Шептицького 4Б також перший секретар Ірина Решетнікова працює разом з нами в одному приміщенні. Так що, якщо молоді люди зацікавились комсомолом, будь ласка, всіх запрошуємо. Молоді люди, чи сидять часто в соцмережах, може тернопільські комсомольці є, ну, не знаю, в мережі десь, в інтернеті? Є в мережі, є у нас адреса, це можна зайти на сайт Комуністичної партії України, можна зайти на сайт Тернопільського обкому і там знайти точну адресу. Ясно. Багато комсомольців в Тернополі? Ну, більше 30. Чи просто знову таки цікаво, люди якось спільно проводять час, кудись їздять? Люди проводять час. Зовсім недавно відбувся з'їзд комсомолу, на якому підводили звіт про роботу за минулих 3 роки. Ну а щодо комсомолу Тернопільського, я хочу сказати, що вони живуть своїм життям. А чому об'єдналися в комсомол? Якраз справа в тому, що на сьогодні молоді люди. А якщо брати статистику, то в Україні більше половини молодих людей, які закінчують вищі навчальні заклади, не бачать, як себе реалізувати в нашій країні. І більше половини готові виїхати за межі України, щоб працювати. Сьогодні у нас немає гарантованого робочого місця. І якраз комуністи говорять про те, що і в передвиборній програмі Компартії чітко записано, що після закінчення чи то середнього спеціального закладу, чи то вищого навчального закладу, держава повинна гарантувати перше робоче місце. І інакше ми вже є вимираючою країною. ООН вже нас... А якщо повернутися до комсомолу? До комсомолу. То якраз усі ці проблеми, про які кажу, і хвилюють наших комсомольців. Вони не бачать майбутнього. Вони вирішили спільно з комсомолом інших країн. Вони спілкуються. І у нас... Це люди, які не хочуть виїжджати з країни? Це ті люди, які не хочуть виїжджати, але вони на сьогодні не бачать, вони у глухому куті. І вони хочуть якийсь вихід знайти. От і разом із комуністами ми їм, як кажуть, комсомол завжди був, є і буде бойовим резервом Комуністичної партії України. Ясно. І ті самі комсомольці поповнюють наші ряди. Наступне питання від «Так і так». Продовжую список. А також вводили війська в Афган, Анголу, В'єтнам, Чехію, де таки гинули українці. Людина має на увазі радянський період. Дайте відповідь, для чого це все. Тобто, для чого йшли, вводили війська, на вашу думку, радянські? Ви знаєте, якщо це військова людина, або навіть якщо це не військова людина, а Просто людина задає таке запитання, я відповім слідуюче. Для чого були наші війська в Афганістані? Сьогодні їх немає, але сьогодні є війська, як чиї, американські та інших країн НАТО. Ви тут говорите про В'єтнам. Давайте згадаємо В'єтнам, скільки точилася війна і хто там був агресором. Ви говорите про Чехію. На той час це була країна, велика країна, Радянський Союз. Був Варшавський договір, існували домовленості,
щодо того по відстоюванню інтересів країн Варшавського договору. Тому і вводилися війська. А давайте зараз подивимося на більш новітню історію. Давайте подивимося і поговоримо про такі країни, як Югославія, Ірак, сьогодні Сирія та інші країни. Де, там, де є нафта, де є корисні копалини, там демократію ракетами та бомбами нав'язують Сполучені Штати Америки та інші країни по блоку НАТО. Угу. Чи можна тоді просто назвати, пам'ятаю, я 82-го року народження, ще пам'ятаю, говорили про інтернаціональний обов'язок. Що це було? Що це було? В Афганістані служили хлопці, а це якраз на той час мої були ровесники різних національностей. І не тільки українські хлопці, а і всі хлопці колишнього Радянського Союзу. І якщо вони проявляли героїчні і показували героїчні поступки, і дійсно це велика трагедія, що багато загинуло, багато повернулося скалічене. Але ви знаєте, я вже не один раз спілкувався з нашими афганцями по Тернополю, і я перед собою бачу людей, які впевнені в собі, які дивилися смерті в очі, і вони сьогодні згуртувалися, і вони сьогодні відстоюють свої права. Ви ж подивіться, що, які приймаються закони щодо афганців, щодо чорнобильців та інших верств населення, таких як діти війни. Сьогодні держава все менше і менше виділяє коштів для того, щоб ця категорія населення отримала свої пільги, які колись були при радянській владі забезпечені. А сьогодні все це скасовується, на превеликий жаль. Сумнівне питання. Ви не були в Афганістані? Ні, я в Афганістані не був. Але в мене є друзі і багато друзів, які пройшли в Афганістан. Я з ними до цих пір дружу, і це надійні друзі. Ровесник. Так. А за що, тут питання пов'язане з Афганістаном, напевно, людей зачепило. А за що гинули молоді пацани? Дай відповідь, дайте відповідь. Чому синочки партійних гонз туди не потрапляли? Тут людина пише, ви або з тих, хто в ті часи був, ну, або... Тобто, тут людина питає, що ви також не потрапили в Афганістан. Ну, ви знаєте... За що гинули ті? Ви знаєте, я не був тоді, як тут написано, не зовсім коректно прикориті. Я тоді зовсім був молодою людиною, а мої батьки прості колгоспники. І якби мене були призвали в 81-му році в Афганістан, звичайно, я був би в Афганістані. А так я зовсім був в іншій республіці колишнього Радянського Союзу, Литовській Радянській Соціалістичній Республіці. Ви жили там? Я службу там проходив. Литовський СР... Литовська Радянська Соціалістична Республіка. А в яких роках ви служили? З 81-го року. І людина тут запитує, за що гинули молоді пацани? Я не знаю, тут трошки перегук, але все-таки... За що гинули? Ви знаєте, був обов'язок, де чітко було написано, що військова служба Збройних сил – це священний обов'язок кожної молодої людини. І я думаю, що в цьому реченні все зрозуміло. А якщо для порівняння, а як кажуть, завжди все знається в порівнянні, що сьогодні ви знаєте, в якому стані Збройні сили, сьогодні ви знаєте, як молоді люди не хотіли йти в армію, значить потрібно було заплатити. А сьогодні, якщо треба йти в армію, то треба вже заплатити, щоб піти в армію. Для чого? Лише з тих своїх приватних міркувань, щоб попасти на якусь роботу або таке інше. Тобто вони виконували інтернаціональні? Вони виконували свій обов'язок перед батьківщиною, перед народом. Вони пишалися цим. І ви знаєте, рідко коли який хлоп, молода людина, я маю на увазі юнак, не йшов в армію.
Це було лише винятком, якщо були якісь медичні покази проти служби в Збройних силах Радянського Союзу. Цілу дискусію влаштували між собою, то, власне, не до Василя Адольфовича. Люди говорять про те, що радянські будинки кращі чи гірші порівнянні з збудованими в незалежній Україні. Ну, ви знаєте, щодо будинків, я так вважаю, що підняте питання щодо забезпечення житлом, то якраз при радянській владі всі люди, які працювали в трудових колективах, чи то фабрики, чи то заводи, чи то в яких інших сферах, галузях, то отримували через 5, через 10, через 15, але отримали квартири. Чого немає сьогодні? Скажіть, будь ласка, хто сьогодні отримає квартиру безкоштовно від держави? Крім чиновників, ніхто. І якщо хаяти ті панельки, або, як там кажуть, що, та, чи хрущовки, то, звичайно, це було тимчасове житло з перспективою на те, що через років 20-30 буде будуватися інше житло на заміну цьому. Так що я думаю, що ті люди, які в радянські часи отримали житло, ніхто із них не задоволений. Ну, а звичайно, з часом все зношується, в тому числі і житлово-комунальне господарство, і ті труби, і все, що з цим пов'язано. Потрібно проводити ремонти. Давайте подивимося, як у нас в Тернополі. В якому стані сьогодні житлово-комунальне господарство нашого міста. Потрібно бути хорошим господарником, потрібно міняти ті труби і все, що пов'язано. Скільки останнім часом в центрі на вулиці Руській і там прилеглих вулицях провалювалися і великі були ями. Чому? Запитання. Тому що потрібно вкладати гроші, щоб приводити належний стан ті труби і все, що з цим пов'язано. Скажіть, будь ласка, чи тоді комуністи мають якусь певну програму щодо ЖКГ? Звичайно, комуністи мають певну програму. І в передвиборній програмі, антикризовій програмі Комуністичної партії України на 45-му позачерговому з'їзді прийняли, що відновити житлово-комунальне господарство. І сьогодні плата за житло і послуги не повинна перевищувати більше, ніж 10% від доходу сім'ї. А сьогодні на ці послуги витрачається більше, ніж 50%. От давайте візьмемо пенсію. Сьогодні ж мінімальна пенсія. Наші люди, які вчасно платять за послуги, в них не залишається на харчування та ліки. До чого ми дожилися? Чому нам Міжнародний валютний фонд диктує, які повинні бути ціни в Україні на газ, і на світло, і таке інше. Сьогодні у нас в Україні лише біля Тернополя це Рівненська атомна, Хмельницька атомна, і 1 кВт електроенергії собівартість 9-11 копійок. А для населення, поскільки продають, куди йдуть ці кошти? Чому у нас облгази? Чому обленерго знаходиться в приватних руках? Чому продаються такі стратегічні об'єкти в приватні руки? Тому що збагачуватися. А це все треба необхідно повернути в державну власність. І повинно бути державне регулювання, як це говорять комуністи. На жаль, за 20 років ніяких змін позитивних щодо цього питання важливого не відбувається. Лише погіршення. Тут людина не поставила знака питання, але напевно, що її допис потребує вашого коментаря. Будь ласка. Країни, які відмовилися від комуністичного минулого, живуть якось краще в економічному, соціальному плані. Можливо, тому, що там до влади прийшли нові люди, а комуністи залишились в страшному минулому. І там також було побудовано заводи, фабрики, житло за комуністичних часів. І що з того, так можна говорити, що наші пращури на мамонтів ходили і так далі. Дивимося на наших керманичів і що бачимо? Комуністи і комсомольці фактично. Компартія у керма, одна відмінність, назви партій різні. Ну, ви знаєте, я
звичайно, міг би відповісти так, як це питання поставлене, але я відповім серйозно. Де ви бачили, що в Тернополі чи обласною, чи міською радою керували комуністи? Я думаю, що достатньо вам цього. Ну а країни комуністичного минулого, якщо живуть краще, можливо, їм краще везе на керівників. Або, можливо, вони дійсно підходять і нам потрібно в них повчитися, щоб вибрати тих керівників, які будуть відповідати за свої слова. Ви знаєте, ми, комуністи, виступаємо і якраз сьогодні перед парламентськими виборами, які ми будемо проводити 28 жовтня, ми виступаємо за те, щоб кожен депутат, який буде, стане депутатом Верховної Ради України, був залежним від виборців. Народний депутат і депутат всіх рівнів – це повинен бути слуга народу. Як саме він має бути залежним? Він повинен бути, механізм, і комуністи внесуть законопроект про те, механізм звіту народного депутата перед своїми виборцями. Якщо цей депутат не стримує свої слова, якщо він періодично не звітує перед виборцями, повинен бути механізм його повернення, лишити його депутатського мандату. А сьогодні у нас обіцянки. Потім сіли в крісло депутата, забули про свої обіцянки. І вони сюди роками не їздять. Давайте подивимося Тернопільщину. Скільки Тернопільщина має народних депутатів? Що змінилося за цих 5 років? Скільки? 4-5. 4-5. А мені здається, що навіть і 6. Хто із них побудував рай? Будують лише для себе, для своїх родин. От собі вони рай і збудували. І сьогодні знову рвуться до цього раю, тому що знають, що людей можна дурити. Але людей можна надурити раз, людей можна надурити два, але на третій раз наш український народ мудрий, і він робить правильні висновки. Я хотів би завершити це запитання слідуючим чином, що за 20 років так званої незалежності ще нічого не побудували, лише розкрадали те, що було побудоване за роки радянської влади. Чому сьогодні наш народ бідний і ще бідніший з кожним роком? А чому у нас все більше мільйонерів і мільярдерів? Я думаю, що це зрозуміло. Тому що прибирають до рук те, що було належало народу до 91-го року. Так. Людина пише, молодці комуністи в післявоєнний час Тернопільщину розбудували і зараз в них все вийде. Так, інша людина не погоджується, інша знову погоджується. Так, значить тут люди дискусії ведуть. Так. Хтось пише, що прості партработники мали все і нічого не відчували потреби, а роботяги шукали, де дістати все. Чи було так насправді за Радянського Союзу? Я зрозумів. Я можу сказати слідуючим чином відповісти на це запитання. Що собі, якщо автор цього запитання мав на увазі партійних працівників, давайте на прикладі, що собі міг дозволити перший секретар райкому партії чи перший секретар обкому партії? Давайте припустимо, що він міг жити в кращому будинку. Він міг жити не в двокімнатній, а в трьохкімнатній квартирі. Ну, у нього була службова машина, у нього була дача. Вони були такі хатинки в лапках, як сьогодні мають наші чиновники. Давайте від'їдемо в якісь гаї, чи то гречанські, чи то які, шевченківські, чи якісь інші гаї. І подивимося, що у нас мають мери, що у нас мають екс-мери, в яких живуть правоохоронці в будинках і все, що з цим пов'язано. То колишньому секретарю райкома і обкома і близько не снилася така хатинка і такі блага, які сьогодні мають наші чиновники.
Я вже не говорю про народних депутатів, міністрів і, як кажуть, вищого рівня чиновників. Депутати, народні комуністи не так живуть. Це, напевно, ви сказали. В Верховній Раді України 450 народних депутатів. Із них лише 26 представників комуністичної